Всім привіт, друзі! З вами Блек, і ви на каналі Блек 15. І сьогодні ми разом з вами будемо продовжувати проходити гру Mortal Kombat Unslaught на моєму андроїді, тому присяжуйтеся поудобніше, і це буде друга частина проходження цієї нової гри. Але це не просто Mortal Kombat, не просто Mortal Kombat Unslaught, бо справжня версія має вийти у 2023 році, але ми будемо проходити Mortal Kombat Unslaught бета-версія, бо це бета-версія. Тому, друзі, перед початком відео обов'язково не забудьте поставити лайк і не забудьте підписатися на канал з дзвіночком і щось прокоментувати. І тому присаджуйтеся поудобніше, а ми погнали. І Блек 15 погнав продовжувати проходити гру Mortal Kombat Unslaught бета-версії на його андроїді. Тому, друзі, погнали. І це буде друга частина. Вибачайте, в мене просто голос захрип. Та й того. Так, ми виграємо награду. Круто. Так, от сама меню гри, як я зрозумів, от все поставив в камеру так, як має бути. Ну що ж, друзі, давайте подивимось. 5 персонажів. Персонаж тут 5. Тут є Story і Conquer. Ну, Conquer будемо вже пізніше проходити після Story. Давайте спочатку Story пройдемо. О, тут є два спірита. Aaron Black і Скорпіон. Наш Скорпуха. Добре, давайте 7-й левел. Але давайте на всякий випадок я прокачаю персонажів. Давайте Скорпіона я прокачаю. Давайте до 15-го. Бо він нам дуже потрібний. В Mortal Kombat Unslaught. Ну все. Думаю, поки що достатньо. Тому погнали. 7-й левел проходити. Так, Скорпіон тут є. Барака. Давайте 7-й левел пройдемо. Так, давайте. Так, це не добре. Ого. Давайте сили пользувати. Ну все. І тепер ще одні таркатани. Воу. Так, ну все.
Ми, напевно, битву виграли. Ну, норм. Зіграли. Так. Тепер це буде поскладніше. А давайте, може, його поки візьмемо. А пізніше там уже подивимось. Ні. Воу-воу-воу-воу! О, барака. Фух, ми знищили бараку. Тепер лишився цей персонаж. Фух, друзі, ми виграли цю битву. Круто. Так, напевно, зараз сюжет буде. Only one obstacle remains between Scorpion and Draman's mask. Shiva, queen of the Shokan. Scorpion defeats her in an epic battle, then lays hands on the object of his quest. As he grabs the mask, however, he's overwhelmed by its dark power. He's battered by visions of his past. Battles with the Lin Kuei. The death of his family and clan. And his rebirth as a Netherrealm wraith. The emotional onslaught knocks him unconscious. Shiva, now having recovered from combat, eyes Scorpion with disdain. She orders him taken to Shao Kahn.
І що тепер буде? О, Шаукан, Скарлет, Кітана. Так, ну тут 4 персонажі. Скарлет, Кітана, Шаукан і той Скорпіон. Напевно, давайте Ерон Блека поставимо. Ну все, погнали. Так. Так, друзі, всім привіт. Ми продовжуємо. Ми продовжуємо грати в Mortal Kombat Unslaught. І ще не подивися на собаку, вона якраз і в неї щось трохи дивне якось стало. Ага, ми цей рівень, як я зрозумів, ми його пройшли, так? Да? Так, камера записується. Так, давайте почекаємо загрузку. Так, це зрозуміло. Все, друзі, погнали. Продовжуйте грати в Mortal Kombat Unslaught бета-версія на моєму андроїді і Black 15. Погнав. Так, будь ласка, друзі, підпишіться на канал і поставте лайк з... Ну, поставте лайк і підпишіться на канал з дзвіночком. Вибачайте, я трохи можу неправильно слова казати. Таке вже неодноразово буває. Та давай, бийся! Так, дякую, Спірит.
Так, але це складно вже, як я зрозумів. Так. Так, Скарлет тут є. Воу-воу-воу! Ну все, ми програли. Так, давайте прокачаємо краще наших персонажів. Так. Так, давайте до персонажей повернемось. А тепер дивимось. Так, прогорнули махом. Бала. Йой, мене собака любить. Йой, Бала, ти зараз моє лице спалиш. Йой, Бала, що я з тобою? Ай, Бала, не мішай грати. Бала, фу! Чихуахуа, ти нещасна! Боже, друзі, вона мене так полежала. Ей! Ну ви задрали! Так, давайте перейдемо до них. Все, друзі, я полизався зі своєю собачкою. Бішеною. Ну досить! Ну ви задрали вже! Ну це так нечесно! Fight!
Ну, бляха! Ну, бляха, ні! Та бляха, як? Велла, ну ти задрала. Ну це чихуахуа дає тут. Велла, хватить мене тут підлизувати. Тихо! Та ёб твою мать, Вела! Боже, друзі, мене ця собака тут добиває. Ну, це капець. Давай, давайте переграємо. Белла. Лизати будеш. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Смішно. Мені дуже смішно. Я і моя собака позіхнула. Та що, буде та срана битва чи ні? Ну, битвою! Твою налево! Ну хватить мене підлизувати! Собака! Я розумію, що ти мене любиш дуже, але це вже достатньо. Ну тут поки що все добре, як я зрозумів. Так, давайте, давайте бити її.
Вона нашу добиває. Єс! Да, друзі, ми це справили. Вікторі. О, три зірки! Так, що далі? Дедпул, Дедпул, а я люблю Дедпула. Тихо. Ставим лайк. Тепер Кітана. О, Джейд. Що тепер Джейд противниця срана? У мене недостатньо бойців для цього. Та камера все пише. О! Ну, Арон Блак уже точно це не витримує. О, ну а тепер тут точно нещастя буде. Так. Ні! Так, добре. Єс! Ні, ну нормально. Так, ну, круто. А хоча... Блядь! У мене собака перепонула. Собака пішла.
ще боку. Ні, знаєте що, друзі, я передумав. Давайте цю битву ми на наступний раз. Давайте ми на наступний раз цю битву пройдемо. Так що давайте це на наступний раз пройдемо. Добре, давайте це на наступний раз пройдемо. Ну, тоді з вами був Блек, і ви були на каналі Блек 15. І тому вже наступний раз ми з цим завданням справимося. І тому всім до зустрічі. Тому і це була друга частина проходження гри Mortal Kombat Unslaughed бета-версії. Тому всім до зустрічі і всім пока-пока!